вчитись нелегко буває. Та наука завжди хороша. Кожна в світі людина знає, що знання не найлегша ноша. Дорогі друзі, гості, вчителі, сьогодні у нас свято останнього школи. Ми з нетерпінням чекали його, бо попереду літні канікули. Для наших 11 класників це є пташата. На святковій лінійці стоять, бо дивнині юнівський лад самостійне життя проводять. Ось зайдуть на лінійку в останнє наші учні, найстарший клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас. На урочисту лінійку запрошується учні 11 класу із класним керівником Станюшиною Тетяною Васильовною. Наказ про переведення учнів 1-4 класів відповідно наказу Міністерства освіти і науки України. Сьогодні звучить для вас останній дзвоник. У вашому житті буде ще дуже багато дзвоників. Вони будуть символізувати якісь віки вашого дорослого,
такого самостійного і такого відповідального життя. Але такий дзвоник, як прозвучить сьогодні, його такого не буде. Оцей дзвоник каже, діти, чи як там, шановні, дитинство закінчилось, безвідповідальна пора закінчилась. Загоріли, відпочили і з новими силами першими прийшли до школи. Користуюсь такою нагодою, я хочу сказати, що сьогоднішнє свято для вас продовжиться, і продовжиться воно завтра. Бо завтра вас професійне ваше свято, завтра свято дитини. А свято це стосується не тільки вас, а стосується і ваших пап і мам, і ваших бабусів і дідусів. Бо вони колись, як це не странно звучить, теж були такими маленькими, як і ви. Вам важко це уявити, а щоб вони уявили себе, згадали своє дитинство. Я всіх вас запрошую завтра на 9 годину з папами, мамами, бабусями і дідусями прийти до нас в будинку культури. Там буде дуже весело, там буде солод, бо там будуть солодощі. І пропоную вам одягтися так, щоб ви не боялись забруднитися, і щоб мама потім, подивившись на пляму, яку ви посадила, не зіпсувала вам настрій, то одягніться так, щоб вам було добре і весело. А всі ваші мрії і всі ваші сподівання здійсняться. Так ваше життя для рівнощі. Свій шлях у кожного і свій дорогоказ, свій факел, можна підняти його. Але на цьому шляху до майбутнього не забувайте тих, хто поруч з вами ці роки і допоміг вам стати справжніми людьми, вміння пам'ятати, бути вдячними. Це одна з головних рис українського народу. Шкільні роки – це 3000 днів. 3000 днів ви прокидалися, не додивившись на заблідіших снів, ішли знайомою стежкою додому. І хоча частенько сонечко кликало вас на двір, на вулицю, в ліс, ви прямували до школи. Скільки контрольних і лабораторій? Я дуже дивився. Дозвольте мені привітати всіх моїх колег, всіх учнів школи, всіх присутніх з закінченням навчального року святом останнього дзвоника. Дозвольте побажати вам всім міцного здоров'я, щастя, добробуту, сімейного благополуччя, миру і злагоди у ваших сім'ях. Всього доброго. Хочу звернутися до учнів випускних класів 9-11 класу. У них ще попереду державна атестація. Бажаю вам великого працелюбства, наполегливості, підготовці і здачі державної атестації, і великої витримки. І саме головне, бажаю вам, щоб державну атестацію пройшли з гідністю, щоб ви самі себе після цього керівником потім не змогла, спасибі, Тетяна Васильівна, не побоялась зала й довела їх. Подивіться, які вони сьогодні гарні. Як ті квіти, які тільки розцвіли. Повні дорослі такі сьогодні, повні сил, енергії, знань, щоб вирушити в незвідані шляхи. І пам'ятаю, як вони перший раз прийшли в 5 клас 1 вересня. Стояли біля кабінету математики кучкою такі, маленькі такі, перелякані, стривожені. Вони вперше залишились без своєї мами Олени Леонідівни, і в очах було, що ж воно далі буде, як це воно йшло, буде. Ну, слава Богу, ми з ними знайшли спільну мову. Вони завжди мені всьому допомагали, прислухалися, вчилися жити в колективі, допомагати один одному, співчувати, підтримувати, радіти. Якщо треба, то спитати один з одного. Ну, в основному ми з ними жили в більшості в мирі і злагоді. Були й непорозуміння, як завжди в всяких сім'ях були, так і в нашій сім'ї. Були й непорозуміння, всі ми з характером, я з характером. Але ми завжди знаходили спільну мову, знаходили якісь спільні знаменники, я їм за це вдячна. Вдячна я їм дуже особливо за те, що вони завжди відчували, розуміли, що я дуже за них. Великої любові, яку ми завжди ділили тільки на двох. Витримки, пройти успішну державну атестацію, знайти свою стежину, яка... В школі, хоч підемо по рідній землі, і своєї шукатимемо долі. Хтось садитиме, сад і гаї, хліб як золото сяяти буде. Всі розкриють таланти свої, але школу ніхто не забуде. Постували не раз і не два, уроки зривати вміли. Хоч боліла у вас, від нас голова, але ми все одно вас любили. Тож сьогодні пробачте за все, жарти, вичівки, наші невдалі. Нас життя вже на кривах несе,
невідомі, незвідані далі. Вам на землю вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ви дорослими стали людьми. Тож спасибі за ваше терпіння. І успіхів у такій нелегкій, але завжди потрібній справі навчати дітей. А зараз я хочу звернутися до винуватців цього свята, наших дорогих одинадцятикласників. Любі одинадцятикласники, ось і настав той щасливий день, якого ви чекали довгих 10 працьовитих років. Саме 10 років назад ми, батьки, привели вас, маленьких, наляканих першокласників, які тулилися до своїх мам, не знаючи, що вас чекає попереду. А попереду чекало вас надзвичайно цікаве, веселе, іноді із слізьми і синцями бурхливе шкільне життя. Ваші очі сяяли радістю, цікавістю і трошечки настороженістю. Зараз ваші очі сяють тим самим, тільки до них додалася ще невідомість перед самостійним життям, перед першими самостійними кроками, перед вирішенням життєвих проблем. А ми, батьки, як і завжди, будемо переживати за вас, будемо піклуватися про вас, тому що для нас ви назавжди залишитеся дітьми. Тож хочеться від імені усіх батьків побажати вам насамперед здоров'я, щастя, радості, натхнення, кохання, всіляких життєвих гараздів, успішно здати іспити. І щоб кожен із вас знайшов ту єдину, правильну стежину свого життя, щоб пройшовши час, ви ніколи не пожалкували про те, що зробили щось не так. Хай здійсняться ваші мрії! Хай завжди сяє сонце на вашому життєвому шляху. Щасливої вам дороги! Я швидко час зрідів і вражі випустив. Не віріться, що сам ходиться музикором. Адже я звик і вик, і до нього звик. Таке не забувається ніколи. Я хочу побажати, як бажає брат у брат. Не забувай, батьків, мене і свого життя. Тобі додали і знання, і старт. Кожна клапинка душі до дна, щоб ніколи не була сумна. Тепло долонь, при тихім навіть слові, теплом напоєні матусині сліди, теплом стомляться очі барвінкові, та оберіг від всякої біди. І ти це щастя буде лише там, де діти люблять і шанують мати. І ти це щастя прилетить туди, де завжди з усмішкою буде бачити. А мати з батьком, що в житті дорожче? Любов, як птиця, не затримує всіх нас.
клітку і птицю, не втримаєш ти довго. Отже, нехай летить у небо, цей же час. Саду березки с пленами.
забывали мы, тебя не забывали мы, как мать не забывает сыновья. Ты юность наша вечная, простая и сердечная, учительница первая моя. Простая и сердечная. Адже йдуть він світ широкий, і всюди люди будуть зустрічати. Наші випускники хочуть подякувати тих працівникам школи. Бориса, я звоню. А дві ночки є? А ну кажіть, бігом, чи все у вас? Все, так, все, не розповідайте. Thank you.
сліпі, від думок голова, і те затиміть думи тривоги. Питанням Бог в мирі всім прожить, щоб наші руки знали ремесло. Життя люби, а ще й людей люби. Щоб легко і щасливо нам в житті було. От і все, лінійка у руці, скінчиться зараз, і в останній раз. Кінькова пісня, радісна вчить, до глибини душі цілужить нас. Льошки ми для нас останній, небес блакитних вироза, весняний день, ясний світанок, прощальна на очах сльоза. Так ми проводимо свої шашки.